Ми поступово звикаємо до сучасного та комфортного електротранспорту в Одесі. За останні 7 років на маршрути вийшло 57 нових тролейбусів та 32 модернізованих трамваї. Із них перше в історії міста 4 багатосекційних «Одесія Макс». Цьогоріч наш трамвайний парк поповниться ще 13 нових багатосекційних трамваїв, які ми отримуємо в рамках проєкту «Міський громадський транспорт України». Все це результат спільної роботи міської влади, депутатського корпусу, нашого КП «Одеськміськелектротранс», звісно, наших міжнародних партнерів. Саме завдяки такій консолідації зусиль стала можливою реалізація фінансової угоди між Україною та Європейським інвестиційним банком. Перший трамвай було доставлено в Одесу наприкінці минулого року. Сьогодні він розпочинає обкатку по маршруту номер 17 від Куликового поля до 11-ї станції Великого Фонтану. В наших планах повністю позбавитися застарілого транспорту, і ми вже пропонуємо приватним перевізникам підхопити цю тенденцію. Тож, працюємо далі.